182 дитини з особливими освітніми потребами на Миколаївщині перебувають на інклюзивному навчанні. 138 дітей у 118 класах 70 шкіл області і 44 дитини в дошкільних закладах освіти. Інклюзивні класи у загальноосвітніх школах створюються на підставі заяви батьків дитини та з висновком від інклюзивно-ресурсного центру. Ганна Колеснік – мати шестикласника Олега. Перші два класи хлопчик навчався на загальній основі. Я приходила на перервах і допомагала йому в обслуговуванні. Вже з третього класу ми оформили офіційно інклюзивне навчання. Клас став інклюзивним, отримав статус інклюзивного. І ми з вчителем зробили висновки, що ми багато втратили за ці два роки. Ганна Колеснік, маючи педагогічну освіту, стала асистентом вчителя у інклюзивному класі сина. На сьогодні у нас 103 асистента вчителя, це в закладах загальної середньої освіти, і 27 асистентів-вихователів. У Миколаївській школі номер 19 навчається 8 дітей із особливими освітніми потребами. Олег Колеснік каже, окрім мами-асистента, йому допомагають друзі. Мій день проходить без остановок. Мій день триває без зупинок, без зупинок. Дуже важко. Бігаємо поверхами. То третій, то другий, то перший. Непогано було б пандуси, ліфт на всі поверхи, крім бібліотечного. Ще б додали сходохід, щоб ще зручніше було поверхами ходити. Хотілося б парту, яка регулюється по висоті, по нахили, по всьому. А взагалі зручно. На розвиток інклюзивної освіти на Миколаївщині у 2018 році було виділено 9,2 мільйонів державної субвенції та ще 7 мільйонів із обласного бюджету. 6 мільйонів на оплату праці фахівців, які працюють в інклюзивних класах і спеціальних класах з дітьми. І на придбання корекційного обладнання під кожну дитину і в клас, де працюють такі діти. Частину грошей витрачають на корекційно-реабілітаційне обладнання. Розвиток дрібної, грубої моторики, налагодження її емоційно-вольової сфери, тобто для того, щоб дитина могла зняти напруження і для того, щоб вона могла розслабитися, налаштувати на роботу. Діти ж не знаходяться окремо десь, і весь клас має можливість також в цьому приймати участь. Я грав на гітарі, вона зроблена із лего, і її можна запрограмовувати на планшеті. У Миколаївській школі номер 1 імені Олега Ольжича 6 дітей із особливими освітніми потребами. Директор школи Володимир Заєць говорить, гроші, виділені за рахунок субвенції, витрачають в повному обсязі, аби діти могли бути активними учасниками навчального процесу. Наша школа стоїть в черзі на капітальний ремонт приміщення. Якраз всі потреби даних учнів буде враховано. Наприклад, будуть облаштовані і пандуси, або спеціальні підйомники, спеціальні туалети для того, щоб кожен учень міг почувати себе комфортно. Володимир Заєць каже, бачив рівень інклюзії у Німеччині. Вони цілий день взаємодіють з учнями, і вони не відчувають себе якимись покинутими чи якимись не такими, як усі. Тобто, наразі я дуже хочу, щоб наша школа стала такою європейською, де б кожна дитина себе почувала впевнено. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.